Кожен четвертий Німеччина готова приймати з Італії врятованих у Середземному морі біженців. Таку заяву зробив міністр внутрішніх справ країни напередодні саміту на Мальті, де будуть обговорювати систему розподілу мігрантів. Тетяна Лугнова знає більше. На цих кадрах, знятих у четвер, евакуація пасажирки судна Ocean Viking. Жінку на останніх місяцях вагітності забирає гелікоптер, щоб доправити на Мальту. Усі інші біженці, врятовані екіпажем у Середземному морі, проведуть на борту ще кілька днів. І тільки сьогодні Італія дозволить кораблю зайти в порт острова Лампедуза. Після того, як європейські країни погодяться забрати до себе людей. Ми дали дозвіл цьому кораблю зайти в порт тільки тому, що Європа почула наше прохання забрати більшість мігрантів, які прибували на його борту. Як і раніше, хочемо бути впевненими, що біженців, які прибувають до Італії, буде розподілено між країнами ЄС. Шукачів притулку із судна Ocean Viking, а їх понад 80, розподілять між 5 країнами – Німеччиною, Францією, Італією, Португалією та Люксембургом. У відкритому морі люди провели майже тиждень. Німеччина готова забирати з Італії врятованих у морі біженців на постійній основі. Не усіх, а кожну четверту людину. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни Горст Зейгофер. Політик сподівається, що пропозицію Німеччини підтримають інші держави. І членам ЄС врешті-решт вдасться домовитися про систему розподілу мігрантів. Компроміс цього питання шукатимуть наприкінці вересня. Під час зустрічі на Мальті, куди запрошені представники Єврокомісії, Італії, Франції, Німеччини і Фінляндії, яка головує в ЄС. Мета переговорів – розробити дієву формулу розподілу врятованих людей між європейськими країнами, щоб біженці більше не чекали тижнями у відкритому морі, доки якась держава зголоситься забрати їх до себе. Цікаво, що раніше Горст Зейгофер пропонував зовсім інші варіанти вирішення міграційної кризи на морі. Хотів створити тимчасові центри з прийому мігрантів у Північній Африці. І там утримувати врятованих людей, поки європейці розглядатимуть їхні прохання про надання притулку. Утім, від цієї ідеї довелося відмовитися. Жодна з країн Північної Африки не погодилася на відкриття таких установ. Тетяна Гунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер».